Хотілося б почати з офіційної позиції вашої у цьому конфлікті, без окреслення всяких деталей, але в чому суть? Прошу. Позиція Асгарда в цьому. Ми бойовий підрозділ, який максимально виконує бойові завдання на самих гарячих точках лінії нашого фронту. Зараз робити так, щоб цей підрозділ просто-напросто стерти, я вважаю це... Я твердо вірю в професіоналізм вищого командування, і я дуже надіюсь, що вони дадуть об'єктивну оцінку, і службове розслідування проведеться, враховуючи всі фактори і всі чинники, і буде справедливе рішення стосовно того, що цивільна особа або держслужбовець, по-перше, не має таких повноважень, щоб розмовляти так з військовослужбовцями. По-друге, він не має повноважень давати якісь накази, задачі і так далі. По-третє, немає ніяких повноважень перебувати на стратегічних об'єктах. Тому це вже є порушенням. А далі також до нього є ряд питань, але поки те, що стосується Асгарда, те, що він в нашому відеозверненні, те, що він називав, я теж можу об коліна, так я вам скажу більше. От зараз якраз це відбувається. Поки йде розслідування, поки йде, збираються всі факти, дані для повної картинки, то зараз кожного з бойового підрозділу Асгарда розформовують по бойовому розпорядженню до окремих груп екіпажів нашої роти, що є прямим знищенням бойового підрозділу Асгард. Я хочу кричати просто на всю країну, щоб всі почули, що це йде пряме знищення бойового підрозділу на сьогоднішній день. Наша позиція тримати бойові підрозділи максимально ефективними, максимально злагодженими і максимально давати їм розвиток, давати їм інноваційні технології внідрять, і давати їм масштабування. Тому ось до чого ми йдемо. Ми хочемо далі працювати, нищити окупантів. Ми плануємо навчати, вже навчили і плануємо навчати. І зараз робити розкол в військовому бойовому підрозділі, я вважаю, це неприпустимо. Я нагадаю нашим глядачам, представник підрозділу Асгард у складі сухопутних військ Збройних сил України з позивним ЧЕХ зараз перебуває з нами на зв'язку. Задля балансу думок теж хотілося б згадати пропозицію того ж таки згаданого Дмитрієва. Його зараз немає в нашому етері, але якщо у нього буде бажання висловити свою позицію, ми радо представимо інформаційний майданчик. Так ось в коментарі колегам з громадського він заперечив звинувачення. Цитую, наказів, звісно, не було і не могло бути. Але, пане ЧЕХ, хотілося б зрозуміти контекст, в якому відбувався цей діалог. По-перше, а чому Дмитрієв прийшов, з якими там пропозиціями, не знаю, думками, якою була підстава взагалі для комунікації з бойовим підрозділом, який перебуває в складі сухопутних військ України? Дивіться, уявіть собі картинку. Асгард в кількості людей 20 там чоловік. Новостворений рід військ СБС. Ми, проаналізувавши всю нашу діяльність повністю, всі вирішили, що більш перспективними і більш зваженим буде рішення перейти в новостворений рід військ, там, де сугубо все буде працювати з безпілотними системами. Ми написали рапорта, але з 20 рапортів приймають 5 рапортів, решту або не розглядають, або я не знаю, що з ними. На 15 чоловік вони кажуть, що ні, 5 людей вони переводять. Цих 5 людей – це і є командування, мій безпосередній командир, який з самого початку формування Асгарду, і також командири екіпажів бойових, які відпрацьовували бойові завдання. Тобто вони 5 людей переводять, а решту хлопців залишають. Тим самим
я вважаю, що це речах маніпуляції. Тобто відділили командування, якому ми віримо, і решту рішили просто розбити десь по екіпажам. Розумієте? Тобто ось така стратегія. Я іншого просто не бачу. От. І коли ми задавали питання, чому саме так виглядає це, тобто нам же ж без різниці, чи це в сухопутних військах, чи це в новостворених СБС. Нам не важливо. Наша ціль – нищити ворога. Тому, якщо, наприклад, рапорта подали, ну, їх було там відхилено, або вище командування, оцінивши ситуацію, сказали ні, хлопці, то без питань, але всіх разом, тому що це створений механізм, він працює в цілому. Тобто так. Його ну, розколоти, це, ну, ви ж самі розумієте, як це виглядає. Про злагодженість, виглядає так, що його... дивіться, про злагодженість, звичайно, в колективах. Так, і особливо в військових підрозділах ми говоримо неодноразово з вашими колегами з різних напрямків, це надважливо. Але хочеться зрозуміти, а яку долучність до цього процесу взагалі мав Дмитрієв і має? Так, як нам дав зрозуміти командир роти наш, що Дмитрієв безпосередньо, тобто у нас був період, там півтора року ми виконували бойові завдання, тобто ми постійно чули тихоход, тихоход, тихоход. Але, ну, тихоход, хто це? Що це за людина? Що це за особа? Яким має відношення? Представили його як людину, яка вирішує питання з командуванням сухопутних військ. Все. У нас бойові завдання, у нас куча роботи, ми працюємо, вдосконалюємося, відпрацьовуємо, нищимо русню. Але потім вже дійшло до того, що, ну, все ж таки, хто такий тихоход і чому він має такий вплив на внутрішнє планування, командування роти. Тобто це цивільна особа, він військовий. Тобто ви можете нас, будь ласка, донести до особового складу, хто це такий. На що ми відповіді не отримали. Ось. Потім, коли ми вже написали рапорта, нас відділили, командування наше безпосередньо, мого командира відділили від решти хлопців, приїжджає тихохід і ось в такій манері починає з нами розмову. Тобто далі ви об'єктивно самі оцініть, тому що приїхав, почав розповідати, в нас є повна аудіозапис, яку ми без питань надамо органам, які ведуть розслідування, і хай вони візьмуться до уваги, хай проаналізують і зроблять правильні висновки цього всього. Ось тому ми очікуємо Дмитрієва з того, що він сказав, це публічного вибачення перед військовослужбовцями, що є неприпустимим так спілкуватися і в такій манері, тим паче, якщо, ну, у нас війна на дворі, і ми маємо це всі розуміти і не забувати. Ось, а чомусь ось такі люди, держслужбовці, якось чи забувають, чи заігруються. Я того не розумію, я навіть не хочу то оцінювати. Але всередині організму то все сильно впливає на психологічно-моральний стан бійців. І за собою по цепочці далі тяне ось такі, як то кажуть, наслідки. Що просто на сьогоднішній день, на сьогоднішню годину, я особисто кажу, що йде пряме знищення підрозділу бойового Азгар. І безпосередньо втручання тихохода на це все є явним признаком. І з того, що він казав, я теж можу ламати об коліна. Поки йде розслідування, вони собі от вирішив зробити ось так, розподілити всіх. Тому я дуже прошу вище командування звернути на це максимальну увагу і відреагувати. Дуже прошу, вірю в їх, твердо вірю в професіоналізм їхній. Хотіла зазначити, що відео, на яке ми постійно посилаємося, наші глядачі можуть переглянути в соцмережах, воно доволі вже широко розповсюджується. Ми не можемо його в ефірі, звісно, показувати, тому що там дуже багато нецензурної лексики. Але скажіть, будь ласка, зараз стосовно реакції від командування, про яку ви говорите, командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Павлюк ініціював проведення службового розслідування військовою службою правопорядку щодо цього інциденту. То що вам відомо про хід цього розслідування? Чи воно вже триває? Ну, і які очікування? На якому етапі, я не знаю. Тому що, ну, воно, це розслідування, тому воно ведеться.
Ми готові надати всі ті факти, котрі в нас є, відповісти на всі запитання. То ми відкриті повністю для діалогу, для того, щоб, я ж кажу, об'єктивно, максимально почули всі фактори і чинники, що привело до такої ситуації з нашого боку. Ось, тому ми відкриті, але на сьогоднішній день не було ні дзвінка, ні повідомлення, ні ніяких наказів на те, щоб ми надали якусь дану інформацію. Тому чекаємо, поки чекаємо. А, до речі, я знову повторюсь, впевнено вірю, що це все найближчим часом, і очікування від цього розслідування, що бойовий підрозділ, боєздатний, злагоджений, сформований, який може навчати, може нищити русню, масштабуватися, не потрібно зараз знищувати на якихось амбіціях якогось держслужбовця або через якісь його особисті інтереси. Тобто це вже хай дає оцінку служба, яка буде проводити це розслідування. Але я жду максимально справедливого рішення для свого підрозділу. Не себе, а для свого підрозділу. А першочергове – це публічне вибачення цієї особи. Угу. Тобто публічне вибачення – це передусім. Ще одне з ваших, скажімо так, прохань /вимог – це збереження, наскільки правильно я зрозумів, вашого підрозділу як цілісного військового організму і в структурі вже сил безпілотних систем, про те, що ви згадували на початку. Знову ж таки, я ж навів вам приклад, що 5 людей переводять. Так. Решту не переводять. Залишають. Тобто ви або переводьте всіх, будь ласка, або не переводьте нікого. І чи то сухопутні війська, чи то новостворені СБС. Ну, а по профільному напрямку сили безпілотних систем. Ми підрозділ «Азгард», який нищив русню безпілотними системами. Тому, звичайно, що більше ефективності і більше масштабування в плані професіональних навиків ми дамо в силах безпілотних систем. Тому це було прийнято рішення нами усіма для того, щоб перевести. Скажіть, будь ласка, можливо, вам відомі випадки, коли той самий Дмитрієв або інша цивільна особа з якимись регаліями того, що вона там радник цивільний якогось командувача приходила до інших підрозділів і так само намагалася керувати і в такій некрасивій формі спілкуватися? Можливо, просто такі випадки є, але інші підрозділи їх замовчують, не виносять це в публічний простір, але вам про це відомо? Мені не відомо про це, ну, чесно кажучи. Ситуації в підрозділах, в бригадах, в ротах бувають дуже різні. І це, тобто, ну так, прямого такого, що мені там мої побратими казали, що ось у нас там ідуть погрози. Звичайно, що є ненормативна лексика, ну це в армії це звичайне спілкування через, так сказати. Але ж, ви розумієте, це військові. І коли в нас іде виконання бойового завдання, або планування, або якесь злагодження, то звичайно там і буває різне. Але коли це держслужбовець, то звичайно, що людина має знати свої рамки, повноваження, в яких вона діє. Ось. Тому це неприйнятно з військовими так спілкуватися. Ось стосовно решти бригад, я вам не скажу, що ось такий самий випадок десь у когось був. Я не знаю цього. Ну, тоді будемо стежити за тим, як розгортатимуться події надалі. Вам дякуємо, що знайшли час сьогодні. Спасибо. Будемо тримати зв'язок. Долучайтеся. Щойно буде нова інформація. Будемо повідомляти. Був представник з нами на зв'язку щойно підрозділу «Азгард» у складі сухопутних військ Збройних сил України з позивним «Чех». На все добре і до зустрічі. До зустрічі.